Щойно почали знімати карантинні обмеження, дніпряни стали активно наводити лад навколо будинків. Висаджують квіти та дерева, зелену красу фотографують і хизуються світлинами у соцмережах під хештегом «Дніпро квітуче». Долучилися до флешмобу і мешканці житлового масиву «Покровський». Інтернет – велика сила. Дівчинки побачили, що є такий флешмоб «Дніпро квітуче». Прийшли, кажуть, ну, це у нас ініціативна група. Ми все вместе, у нас завжди більше людей. Ну, коль сьогодні робочий день, вже ж карантин послабили, ми повернулися в горисполку. Нам цвіти дали. Мешканцям, які звернулися до міськради, видали до півсотні квітів і саджанці дерев. Серед них чорнобривці, петунії, сальвії та клени. Поки жінки займаються квітами, чоловіки висаджують дерева. Пан Ігор розповідає, клени висаджують за правилами. От, смотрите, підріз, він має дивитися на юг. Юг у нас там. Так що ствол вроді рівненький, все нормально. Ще одна зелена зона з'явилася і на вулиці Андрійченко, 89. Раніше на цьому місці був пустир. А коли облаштували дитячий майданчик, жителі вирішили висадити навколо нього квіти та дерева. Діти вже відпочивають тут, дуже раді діти всі. І жителі теж, і молоді, і мами збираються тут. Ми думаємо, що карантин закінчиться, і все буде добре, всі будемо тут збиратися. Жителі розповідають, така ініціатива заохотила деякі квіти купити самостійно, аби урізноманітнити клуб. Зімники купляли, сальвію купляли. Ну, от бачите, коли. Да. І лілії там хоч росте. Люди саджали дерева цілий день і навіть встигли дати їм назву. Ми, мешканці мікрорайону, всі дружньо садили, копали і назвали ці три дерева дружби. Флешмоб набув неабиякої популярності. З кожним днем до нього приєднується все більше дніпрян. Долучитися до флешмобу можна у Фейсбук. Достатньо вести хештег «Дніпро квітуче». Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».